місцях. Women get that evidence. Ну як важливо сьогодні переглянути речі, котрі потрібні для переселення? Flamini get that evidence. Одні хваляться конями, другі колісницями. Urban get to his Romana Valerius. Ну для народу мого остається одно ім'я моє. Romana Ravidicis, Orlava Dandadis. І ти знаєш, що я тільки працюю з чистотою серця твоєго. Горминки туріса, Романа Реда. І стоїть питання, з якого стола сьогодні кормиться душа твоя? І кломи фрада дечіта. Чим ти насищаєш її? Скепен гіту промен гладеш. Скептики говорять, бо то не той час. Говори гіту времен гітас. А я говорю, час діяти Духу Святого. Гіл буду фронт, а рана де чепи де гіте. Фронт йде великий, йде велика боротьба. Ла фронту і шетан романа. І ось питання, на якому фронті ти стоїш, з якої сторони? Около тазер пирічинкіца. Около я нині дивиться на місце це. Гармон готурі серме де гітері. І я переглядаю кожного сторінку. Фламен готуре седе. Що приністи перед жертвенік мій? Ерфорі сароба де гету. Що скажеш мені? Фломен гітуре мене чаба де гітері. Чи ти прийшов по звичаю людському? О, лісор парана. О, як важливо, коли ти йдеш по вдохновінню Духа Святого. Гітурі френду сапара мене. Можна багато фразів використовувати в житті. І фролі сароба де гітері. І можна хвалитися, що ти християнин. І форма де і форму держати. Е сору фрамер гітуріссе. Але сорняки на полі життя треба виривати. І клон фарманту рівнічіться. І нині, чиє ярмо склоняється душа твоя. Фланту рісор беде геде. І стоїть питання сьогодні перед кожною людиною. Фрамін глосор ману річе мене глас. Огляньте на пройдені шляхи. Ірбор, які то лемене пронесе. Проаналізуй те, що ти зробив винограднику своєму. Клонсу фронту ще ріклась. Хто був спонсором твоїм? Франту промінь ще ріклась. Чи там промінь світла правди був? Ірбор, які то фарамане. Чи сатана спудав ноги твої? Кронту скор парабадеш. Розірви сітки і вийди на свободу. Кламана фрабиді чи віде клонсу. Вони Дух Святий проливає світло на стан душі твоєї. Ірмор, і фрамен які то річа. Море схвилювалося. Фронту шемен глави ріки. І великі душевні страдання будуть в багатьох серцях. Скафранту рібіді глої. Скафедрі буде говоритися слово. Ірмої сорба та глави ріки. Проповідники будуть нести істину. Ефланту рібічі сорба та глави. А люди будуть поневолені дияволом. Ленту фроменчі від глади. Лемен, сльози, стонання. Франту сармені гіту річ орбана глади. І так, на що нині стають ноги твої? Ірбори гіту раман глави дерес. Вибір перед тобою. І франту ріше мене глави дерес. Вони той ранок подарований для тебе. Клон парамано і відіче мене глави. Чи ти будеш склонятися світом цим? Ірбори відіге ту ремен сапрова. Чи ти різко скажеш, ні, я дитина Божа? О, Романа Чісар, пара Баделей. Бо потребують відповіді від тебе. Клофранту річе веде глави дерес. На що надія своя? Клофрамін глави річе. Бо ворог, о, як окружає, як стискає обставини. Кламанорамін цорить літа, Рабаделей. А небо дивиться, чи горить огонь на жертвеніку. Скаманорамін Чісар, Пабаделей. Чи може на твому жертвеніку тільки дим піднімає? Рабадачі вірік лемене про мене гей. І так підніме голос свій подібно трубі. Ірборі гіду флентуса, Рабаделей. Якщо ти в боротьбі, кликни до мене, я прийду. І скофрамано рівніченіс. І вип'єш води з кувшина мого. Рамано рівніченія. Амінь. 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 Алілуя.